статуетки є незвичайним відкриттям, авторство якого належить китайським майстрам найдавнішого періоду людської історії. Мініатюрні вироби з розкішної тендітної кераміки викликали захоплення у справжніх леді та джентльменів. Революційний період керамічні вироби вважалися прерогативою найбільш забезпечених верств суспільства, а в радянську епоху перетворилися на предмет масової культури, доступний всім категоріям громадян. Сьогодення нам диктує інші правила. Але все ж, незважаючи на велике розмаїття нових елементів декору, які з'явилися у 20-му та 21-му столітті, статуетки з порцеляни та кераміки продовжують поповняти домашні колекції справжніх поціновувачів цього виду декору. Будь-яка статуетка символізує якесь щось благополуччя, здоров'я, достаток. І тому на будь-якого покупателя є вибір, можна прийти і йти з подарком, піти к людям з якими-то добрими пожеланнями, добра, удачі, щастя. Ще з давніх времен вважалася хорошою, доброю традицією дарити якісь статуетки із каменя, кераміки, якісь фігури животних. Ну і будь-яка статуетка, вона украшає інтер'єр будь-якої квартири, дому. Якщо ви хочете правильно підібрати фігурку для декорування приміщень, важливо проаналізувати стиль оформлення житлового простору. Так, при наявності численних елементів класичного стилю, куди входять меблі з масиву дерева, старовинні годинники з великим циферблатом, хорошим вибором стане статуетка із зображенням тварин, яка наповнить духом умиротворення. Сова символізує як символ мудрості, потім слон як сила, здоров'я, ангел як ангел-хранитель, дарять дуже часто і діткам, і взрослим, будь-якому чоловіку потрібен ангел-хранитель. Здійснюючи вибір фігурки для інтер'єрів, створених під егідою стилю бароко, варто звернути увагу на постаті дітей або жінок, які прекрасно доповнять ідеї пишного інтер'єру. Також актуальними будуть зображення янголят. Кімната в стилі хай-тек може бути декорована статуетками зі строгими геометричними формами. Купуючи статуетки для декорування навколишнього простору, необхідно продумувати композиції, підібрані за фактурою матеріалу, розмірами і колористичним особливостям. А от доглядати за такими інтер'єрними прикрасами зовсім не складно. Вчасно протирати пил або ж використовувати спеціальну щіточку. І така художня дрібничка завжди буде чудовим доповненням вашої домівки.